Всім привіт! Вчора, 4 серпня 2023 року, вийшла нова пам'ятна обігова монета номіналом 10 гривень з назвою ППО «Надійний щит України». І також стала відома дата продажу цієї монети. 9 серпня в інтернет-магазині НБУ та банках-дистриб'юторах починається продаж монети. Реалізується вона в ролах по 25 монет. Орієнтуючись на випуск попередньої обігової пам'ятної монети, можна сказати, що вартість ролу буде більше 400 гривень. Це вже третя обігова пам'ятна монета номіналом 10 гривень. Тираж монети 10 мільйонів штук, 500 тисяч з яких реалізується в ролах, тобто 20 тисяч ролів, а інші монети поступово попадуть в обіг. Тож можливість отримати таку монету буде у всіх, а якщо бажаєте отримати саме рол, то будьте готові в середу 9 серпня з 10 ранку зробити замовлення. Бажаю всім успіхів, дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.